Тетяна Степанова та Ніна Роленко найбільше користуються 16 та 31 маршрутом. Говорять, 16-й ходить часто, але не всі маршрутки мають охайний вигляд та повністю справні. Дуже мало машин насправді, і з 16-м маршрутом нещодавно у мене була ситуація, якраз коли були дощі сильні, враження було, що маршрутка зараз просто розсипеться. Вона на кожному кроці буксувала і дуже запах був неприємний в салоні через це. А так, в принципі, в більшості свої ті машини, які є, вони в непоганому стані, але їх дуже мало. Раніше користувалася додатками, зараз не користуюся, тому що не всі машини, на жаль, показує, і тому просто не бачу сенсу. Пользуюся 75-й. Користуюся 75-м, 16-м, 31-м. 16-та маршрутка дуже часто їздить. Стосовно комфортності, 75-та і 31-та, на яких я найбільше їжджу, то, звичайно, вони більш чистіші і більш такі зручні. 16-тих, звичайно, багато вже старих таких, треба було б на новенькі поміняти. Серед обов'язкових умов для конкурсантів – обладнати громадський транспорт системою GPS-моніторингу. Маршрутка повинна бути справною, також перевізник має облаштувати авто для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Директор приватного підприємства «Автовіола Плюс» Ігор Терьохін сказав, що всі умови договору будуть виконані. Є предварительна договоренность. Є певна домовленість з Райфайзен, банк Авалом. У нас там кредитна лінія відкрита на придбання транспорту, пристосованого для перевезення людей з інвалідністю. Швидше за все, що це будуть нові рути, інших варіантів немає. Тариф, який зараз по місту Миколаєву, не дозволяє накопичити грошей на придбання іншого транспорту. Переможців визначали відповідно до порядку, затвердженого Кабінетом міністрів України. Він передбачає, що у разі участі в конкурсі двох або більше перевізників-претендентів конкурсний комітет обирає кращого з використанням бальної системи оцінки пропозицій претендентів. Далі результат затверджується на засіданні виконавчого комітету. Будуть затверджені підсумки, перевізникам будуть запропоновані проекти договорів по обслуговуванню кожного маршруту. В цьому році ми за дорученням членів виконкому дещо додамо з точки зору більшої відповідальності безпосередньо автоперевізників та водіїв, яких вони залучають до роботи, задля зручності і комфортності мешканців міста. За словами голови Ради розумне управління містом Едуарда Волошиновича, замовник послуг, який укладає договори з перевізниками, повинен контролювати, чи дотримуються фірми всіх вимог. В цих договорах, як додаткова умова, значиться ця послуга, наявність GPS, працюючого і так далі. Це право замовника, і якщо воно буде прописано в нових договорах, які за результатом конкурсу будуть укладені, то замовник буде в особі управління транспорту, в особі виконкому, буде вправі вимагати від перевізників дотримання цих умов. Розглянувши всі пропозиції, які надали фірми-перевізники, визначено переможців. Згідно з результатами конкурсу, виконавчому комітету рекомендовано укласти з ними договори на обслуговування маршрутів, засідання якого відбудеться завтра, 23 червня 2021 року. За словами Юрія Андрієнка, якщо перевізники не виконуватимуть умови договору, співпраця з ними припиняється. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.